Якщо дозволите, я декілька слів скажу. 4 роки тому ми відкрили підготовку лікарів на рівні магістра. Це 142 спеціальності, які передбачені ліцензією. Відкрили підготовку лікарів. Для підготовки на рівні магістра. Тобто 6 років вони вчаться, потім 2-3 роки ординатура, і вони підуть працювати лікарями в Миколаїв, Миколаївську область. Тобто ми готуємо лікарів для нашого регіону. Ну і є у нас іноземні студенти, які у нас вчаться, які повернуться додому. Це індуси. Більшість індусів. Може, хтось залишиться. Так. Ну, я знаю, може залишиться. Але вони готуються англійською мовою, навряд чи вони будуть. Вони українську, російську мову не знають, так що вони швидше за все можуть поїздити в Європу. Але питання не лірика. Питання, так. Да. Ми готуємо лікарів. Для того, щоб підготувати кваліфікованого лікаря, недостатньо мати дошку і країну. Да. Треба мати учбову базу, де вони будуть вчитися біля. А для чого передавати майно там? Що не можна якийсь договір зробити, щоб ви на базі там робили? Ну, розумієте, якщо мій батько мені завжди казав, Адам був хороший чоловік. Так, ми сьогодні купуємо сучасне, дуже дороге обладнання за наші позабюджетні кошти. Ну, ви думаєте, що сьогодні поточняк буде приймався з країни? Сьогодні поточняк. Да, поточняк згоден, тому що вижити в цих умовах без достатнього фінансування. Тобто вони у вас беруть? Хто? Якщо вам повезти. Ні. Будинок, госпіталь повинен бути переданий в державну власність. Державу. Це означає, що неможливо перепрофілювання, відчуження, продажа і так далі. Тобто він зміна напрямку в діяльності. Тобто він як був госпіталем ветеранів, так він і залишиться. Але ми для покращення обслуговування насичуємо його сучасним обладнанням і заводимо туди кваліфіковані кадри. Це доктори медичних наук, професори, кандидати і так далі. Одночасно буде там відбуватися лікування і одночасно біля цих лікарів будуть навкруги студенти, які будуть брати участь і будуть вчитися. Тобто ми одночасно покращуємо медичне обслуговування цієї категорії людей, і одночасно ми на цій базі будемо готувати лікарів для нашої Миколаївщини. Ось, це зрозуміло. Це на даний момент задовольняє всіх. Тому що ми піднімаємо рівень, хоча з точки зору мене... Ні, я просто недавно з спортивною стикнулася, так коли база була обласна, потім передали державу, а тепер держава все, що хоче, то й робить. Банкрутує ДП «Конярство України» і наші спортсмени без коней. А колись база була обласна, і коні, і база обласна. А ми передали державу. Ви розумієте, це різні речі. Я розумію, що різні, але така аналогія така є. Надія, якщо ви були в нашому університеті, то я можу вам показати фотокартки, що у нас було і що ми зробили. Ми з вами спілкувалися, моя думка така. Тобто є у нас ветерани Великої Вітчизняної війни, атошники, є афганці, тобто люди, які користуються цими пільгами, які лікуються у цьому госпіталі. По-перше, все це ліки, все це ми виділяємо наші обласні кошти на ці. От нам дійти до якогось компромісу, тобто не компромісу, а виробити якусь схему. Якщо це буде на обласне, як ми будемо. От як ми будемо фінансувати ці категорії людей, які там будуть, тобто на яка буде програма? Тобто нам дуже ретельно підійти до цього питання, щоб ми десь. Я теж підтримую. Я розумію, що обласний бюджет тут тільки знаходить, тобто і ви, ну, і ми для студентів ваших, вроді все добре. Ну, тобто Надежда Валеріївна, ну, каже, дуже багато прикладів, які, ну, тобто, ну, це не стосується вас, тому що я знаю вас, лично знаю, як людину, як ректора, тобто, і що ви робите, тобто, ну, тобто, честь і хвала вам, тобто. Ну, тобто, ми ж не...
Я не поеду, ну то есть, ну давайте просто, может быть, як зробимо. То есть мы на наступне засідання комісії профільної, так ми ж говорили. Давайте ми сьогодні беремо цю інформацію, довідимо, а все одно профільна комісія сесійна буде. І ми розглянемо питання з документами і ретельно. Вам дуже дякуємо за інформацію. Андрій Олександрович, я тобі теж дуже дякую, ми поїхали. Я пропоную провести тобто засідання комісії, тобто вашого та учного. Тому що це дуже важливе питання, щоб воно щось... Ну, і освіта теж профільна комісія. Так. Я ще сьогодні хочу сказати. Як я бачу цей процес? Фінансування повинно здійснюватись трьох джерел. Ми тут зараз проговоримо, коли будемо роздивлятися це питання. Я розмовляв з заступниками. Вони розмовляли з Біликом, Албулом, Ільичем Полянським і так далі.